дані про втрати російської армії в мирний час тепер у Федерації державна таємниця. Відповідний указ підписав президент Володимир Путін. Дотепер такими були лише відомості про втрати під час військових дій. Нагадаємо, що Росія офіційно не визнає своєї участі в бойових діях в Донбасі, але є багато фактів, які свідчать про протилежне. Наприклад, двоє російських військових нині перебувають під арештом в Україні після того, як їх затримали неподалік міста Щастя на Луганщині. А у середині травня виявлено три свіжі могили тамбовських спецпризначенців, які брали участь у боях на сході України.